Майстер-клас по петриківському розпису провели сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Сьогодні завітали майстрині зі спілки художників Дунаєвеччини, котрі вчили дітей українського декоративно-орнаментального народного малярства. Це лінія в бік і два листочка. Тільки не надаврює, дуже легесечко. Ми хочемо залучити дітей до мистецтва, щоб вони розвивалися, розвивали свої таланти. Ми запросили до бібліотеки майстринь, народних майстринь з Дунаєвеччини. Це спілка художників Дунаєвеччини. Вони вже неодноразово відвідували нашу бібліотеку. Ми відкривали з ними гарні виставки картин. І ось сьогодні майстриня Срокотюк Людмила буде проводити для наших дітей майстер-клас з петриківського розпису. Майстер-класи у бібліотеці проводяться вже не вперше. Завдяки цьому до бібліотеки хочуть залучити більше відвідувачів, каже завідуюча відділу мистецтв Наталія Мельченко. Будемо навчати дітей і розписувати петриківським розписом. Він ще з давніх давен, так як люди колись не мали фарби, не мали чим малювати, використовували руки свої, фарби використовували з рослин, брали з чогось, що було кольорове і яскраве. Цим розмальовували будинки, робили своє життя набагато яскравіше, ніж воно було, цікавіше. Сьогоднішній майстер-клас влаштували для 27 учнів Хмельницького навчального виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Мені дуже подобається, було б важко малювати пальцями, а не пензликами. І воно б так гарно не виходило, але я подивилася на картину, яку намалювала майстриня, і мені вона дуже сподобалася. За словами голови спілки художників Дунаєвеччини Оксани Цимбалюк, на наступний рік в обласній бібліотеці спілка планує влаштувати серію майстер-класів для маленьких хмельничан. Нам дуже сподобалося виставлятися в Хмельницькій бібліотеці імені Шевченка. Чому? Тому що нас дуже гарно зустріли, нам представили місце. І ми будемо тепер співпрацювати, починаючи з літа. Тому що цього року ми робимо майстер-клас, це вже другий майстер-клас. Перший майстер-клас у нас був по флористиці, другий у нас майстер-клас для декоративщиків по петриківському розпису. І на весну нас вже запросили, щоб ми виставили не тільки художників, а декоративщиків. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.